Інтеграційні клуби «Наука єднання» розпочали роботу у 6 містах України. Орієнтовані вони на підлітків, які були вимушені покинути рідні домівки через війну. Один з клубів запрацював і у Хмельницькому. Більше про це говоримо сьогодні в ефірі програми «Віч на віч». Вітаю вас! З нами на онлайн-зв'язку координаторка проєктів STEM SFEM та «Наука єднання» Єлізавета Коренко. Єлізавето, я вас вітаю! Вітаю! Дякую, що запросили. Тож, Єлізавето, давайте розпочнемо, власне, з ідеї, як вона виникла, аби створити ось такі клуби для підлітків. Власне, наш проєкт STEM SFEM, він до повномасштабного вторгнення займався трошки іншими питаннями. Ми займалися популяризацією науки, популяризацією технічних галузей серед дівчат, популяризацією технічного прогресу в Україні. Але, звісно, в лютому ми зрозуміли, що маємо дещо перепрофілювати свою діяльність, тому що ці теми залишаються напрочуд важливими для України. Але зараз наша аудиторія – підлітки, старші школярі, молодші студенти, з якими ми постійно маємо зв'язок, з якими ми маємо дуже налагоджені стосунки, вони мають дещо інші запити і дещо інші питання для них важливі. Тому однією з наших ініціатив стали ці інтеграційні клуби «Наука єднання». Ідея була така, що одним із основних запитів від нашої аудиторії був запит на якусь психологічну підтримку, на якесь спілкування з оточуючими. Ми багато чули, що я переїхав в нове місто і нікого тут не знаю, не маю навіть з ким поговорити. Батьки, які теж вимушені були зсунути всю свою родину з міста і переживають також складні часи, багато дуже зараз зайняті і можуть менше приділяти часу власним дітям. І діти залишились в такому дещо ізоляції, тому що всі зайняті і всі об'єктивно зайняті питанням виживання в своїх власних родин, виживання країни, а підлітки залишились один на один з цими складними переживаннями. Підлітковий вік і так дуже-дуже складний, я думаю, що ми всі пам'ятаємо щодо своїх емоцій, а підлітковий вік, який випав на війну, це, ну, таке випробування не для всіх, скажімо чесно. І тоді ми звернулися, власне, до програми «Єднання заради дії» із запитом підтримати нашу ідею інтеграційних клубів, в яких вирішили поєднати два такі формати. Це пізнавальний формат, це можливість познайомитися з цікавими спікерами, можливість знати щось нове. І також психологічний формат, можливість отримати психологічну підтримку, можливість познайомитись з однолітками, можливість розпочати спілкування в новому місті. Цей такий формат, ми до нього прийшли, тому що коли ми почали говорити з нашою аудиторією про те, що, ну, давайте будемо організовувати психологічні групи підтримки, давайте, може, ви поспілкуєтесь з психологами. Ми все ж таки зустріли велику кількість стереотипів, які все ще є в українському суспільстві щодо психологічної допомоги. Діти казали, що, ой, я не впевнений, що я скажу батькам, що я скажу, що подумають мої друзі, чому мені треба до психолога, в мене ж все нормально. І ми зрозуміли, що треба цю таку психологічну частину для підтримки, вона має мати ще й якусь більш зрозумілу їм, більш звичну для наших підлітків афішу і першу частину. Тому ми вирішили поєднати таку пізнавальну функцію і функцію підтримки. І, звісно, ці клуби, вони не тільки для підлітків, які змінили міста, вони для всієї молоді в Хмельницькому, Львові, Полтаві, Вінниці, Чернівцях, Рівному, для всіх, хто зацікавлений, тому що всім складно переживати і взагалі свої підліткові роки, і всім складно зараз особливо, і всі мають про що поділитися, і всі хочуть дізнатися нову цікаву інформацію. І також ще одна додаткова метою нашої – це познайомити підлітків один з одним, дати їм можливість поспілкуватися, дати можливість налагодити нові зв'язки з людьми, які живуть в тому ж місті, що й ти. Давайте більш докладно про формат поговоримо. Це буде такий діалог, чи це буде монолог спікерів запрошених? От чи це буде діалог, обмін ідеями, якимись пропозиціями, можливо? Обов'язково, звісно ж, діалог. Так, на вашу першу частину приходять спікери. Це абсолютно різноманітні спікери, це представники громадськості, це письменники, це науковці, це технічні працівники, які розповідають на абсолютно різні теми. Наприклад, в Хмельницькому це Степан Кушніра і Артура Кокаревича, які представляють ГО «Хмельницький енергетичний кластер» і поговорять, чому всі питання зеленої енергетики, зеленого будівництва, зеленого
життя, скажімо так, зараз такі популярні, що вони можуть дати для України, що вони можуть дати для відновлення України в повоєнний час, і куди все це рухається зараз в світі. Головний і наш завжди акцент – це відповіді на питання. Тому що наші підлітки дуже-дуже розумні і дуже-дуже обізнані. І вони, звісно, вже щось по цього приводу знають, і в них будуть їх питання, які на які вони хочуть отримати відповідь, і про які хочуть знатися більше. Тому обов'язково основна частина нашої розмови – це діалог, і ми дуже агітуємо до нього підключатися, всіх, хто прийде, задавати всі питання, які в них є до наших спікерів, найнезручніші, найконтроверсійніші також, тому що це наша основна ідея, це можливість відкритого діалогу і можливість дізнатися те, що тебе насправді хвилювало. А як ви взагалі визначаєте зі спікерами? Тому що дійсно підлітки, ну така аудиторія вибаглива, не кожен може завоювати їх увагу, тим більше довіру. От як визначалися з тими, хто буде приходити в те чи інше місто на спілкування? Для нас це було цікаве завдання, тому що до цього у нас є деякий досвід організації проєктів в різних містах, але це завжди виклик. Перше, звісно, ми спиралися на місцеву громаду. Хто багато чого робить в місті, хто є таким помітним в місті, хто просуває цікаві ідеї. І для кожного міста це буде дуже по-різному, і це буде дуже різний пул спікерів. І, звісно, другий пункт – це можливість цікавої розмови. Тому що так, насправді, це працює для будь-якої аудиторії, але для підліткової аудиторії це гіперважливо. Головне, щоб людина вміла цікаво розповісти, мала що цікаве розповісти і вміла зацікавити собою аудиторію. Тому ми завжди кажемо, що в першу чергу ми серед своїх спікерів шукаємо людину, з якою хотіли б товаришувати. От якщо хочете товаришувати і слухати з цією людиною, це класний спікер. І третій пункт – це, звісно, актуальність тем. Те, що зараз буде цікаво, те, що може бути цікаво молоді, те, що є актуальним, ось такі теми ми намагаємося на них зосередитися і їх обрати для зустрічей. Буде зустріч у Львові, і там дуже цікава тема науковий емпауермент. До нас приходять двоє науковців, і вони поговорять про те, яким чином наука може допомогти тобі, навіть якщо ти не збираєшся займатися фундаментальною наукою, якою чином вона може покращити, пришвидшити твій розвиток і вплинути на твоє життя. І не менш цікава тема також наш сьогодні в Полтаві – це тема, як серед людей. Мені здається, що вона зараз гіперактуальна і також буде дуже важливою для спілкування. Тому всіх трьох містах запрошую доєднуватися до наших клубів. Реєстрація на наших сторінках в соціальних мережах. Можна зареєструватися до початку клубу в будь-який момент. Наші групи відкриті. Групи будуть відбуватися двічі на місяць протягом 7 місяців, і можна доєднатися в будь-який момент на будь-яку тему, на одну, на всі, як це буде для вас зручно і цікаво. Ви вже зауважили, що кілька завдань такий проєкт покликаний виконати, а який фідбек очікуєте? В першу чергу очікуємо того, що всі наступні дні, коли будуть клуб, будуть для нашої аудиторії трохи простіше, трохи цікавіше, і наступний день буде трохи легшим, ніж був попередній. Я, напевно, скажу так, що такі часи, як сьогодні в нас в Україні, це часи маленьких кроків, і кожне маленьке покращення веде до великої мети. І ми хочемо, щоб підліткам було з ким поговорити, щоб вони не відчували себе ізольованими, щоб вони не відчували себе самотніми, і щоб в них була можливість цікаво провести час і там очікувати якогось моменту протягом тижня, коли ти зможеш поспілкуватися з приємними людьми і провести час в приємній обстановці, і дізнатися, звісно, щось нове і щось цікаве, яке можливо вплине на ваш майбутнє життя, тому що, зважаючи на нашу аудиторію, ми багато завжди просимо спікерів говорити про те, ким вони працюють, що вони роблять в своєму житті, який шлях вони обрали, тому що чим більше прикладів підлітки отримають про те, яким може бути професійний, яким може бути дорослий шлях людини, тим більше буде можливість, з яких вони будуть обирати, тому ми про це завжди говоримо. І, можливо, це наштовхне когось на якусь думку про власне майбутнє. Приблизно, думаю, такі результати ми очікуємо.
Можна сподіватися, що проєкт пошириться, можливо, і на інші згодом міста, або стане поштовхом для якихось нових проєктів? Звісно, окрім зустрічей офлайн в шести містах щомісяця, ми маємо ще дві зустрічі онлайн щомісяця. Це для можливості долучитися всіх з всіх міст, кому буде цікавий наш спікер. Всіх також запрошуємо і на ці зустрічі. Звісно, думаємо про можливість і продовження в часі, і розширення географії. Подивимося, наскільки спрацює ця частина, наскільки буде попит, наскільки буде бажаючий. Тоді будемо з цього вирішувати. І, звісно, STEM-SFM завжди працює над новими проектами. Буквально зараз, одночасно з клубами, ми запустили також IT-курси для дівчат, доденні курси знайомства з різними напрямками IT, які дають можливість побачити, чи цікаво тобі буде працювати в цій темі, чи захочеш ти прийняти своє життя з IT. Тобто для тих, хто ще зовсім нічого не знає, одразу розповідаємо, як від моменту, що ти не знаєш про це нічого, до моменту, коли ти робиш власні додатки на своєму телефоні і собі їх встановлюєш. От такий показуємо шлях. Також запрошуємо доєднатися. І також, звісно, плануємо багато ще нових ідей, буквально в цьому місяці чи в наступному будемо презентувати ще кілька проєктів. Завжди працюємо на те, щоб українська молодь мала найбільше можливостей для розвитку. Лізавета, наш ефірний час добігає кінця, і на завершення давайте ще раз нагадаємо, де можна шукати інформацію ось про ці клуби, аби до них долучитися, і, власне, чи вікові обмеження якісь, от на кого орієнтуватися. Щодо віку, ми називаємо завжди своєю такою, скажімо, таргетованою аудиторією, це 14-18 років, але, звісно, якщо вам 19 або якщо вам 12, але ви бачите, що тема вам цікава, ви хочете доєднатися, звісно, доєднатись, будемо раді вас бачити і будемо раді з вами спілкуватися. Всю інформацію про всі наші проекти можна знайти на сторінках STEM і SFEM в соцмережі Facebook, соцмережі Instagram і на сайті stemisfem.org. Також можна звертатися з нами, написати нам емейл, подзвонити і запитати всі питання, які у вас є. Доєднатись до наших сторінок, у нас завжди багато цікавих анонсів, нам завжди є куди вас запросити. Я вам щиро дякую, що знайшли час, вийшли до нас на онлайн-зв'язок і успіхів у реалізації проєктів. Дуже дякую за запрошення і за розмову. Побачення. Нашим глядачам дякуємо за увагу. Нагадаю, ви дивились програму «Віч-навіч». Дякуємо, що були із нами і до зустрічі.